Близько 21-ї години в районі перехрестя проспекту Гагаріна та вулиці Каштанової сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій автомобіль Рено під керуванням водія 92-го року народження, рухаючись по проспекту Гагаріна з боку вулиці Одеської в напрямку центра міста, поки що з невідомих причин виїхав на розділюючий газон, скоїв наїзд на перешкоду бордюрний камінь з послідуючим перекиданням транспортного засобу. Внаслідок даної пригоди постраждав пасажир даного автомобіля, чоловік 91-го року народження. Травми легкі, забиття плеча, був доставлений до медичного закладу. За даними, які надав пояснення водій, з правого боку, саме на цьому перехресті, під час руху йому виникла проблема, як він пояснює, йому зашкодив інший транспортний засіб. Тому, щоб уникнути зіткнення, скерував автомобіль ліворуч, але не впорався з керуванням, допустив наїзд саме на перешкоду з послідуючим перекиданням автомобіля. На даний момент швидкість транспортного засобу поки що не встановлена. Можливо, після призначення додаткових автотехнічних експертиз буде встановлена приблизна швидкість транспортного засобу.